не Дубаї, не Єгипет, а Ужгород. В обласному центрі Закарпаття висадили алею пальм. Прийшли перевірити, чи це правда, вже їдемо додому. Ми чисто випадково бачимо в інстаграмі, ми так були проїздом. Дерева з'явились всього кілька днів тому, але вже встигли стати популярною локацією для фотосесій. Дуже незвично і дуже красиво. Дуже гарні фото зробила. У соцмережах теж жваво обговорюють екзотичні дерева. Для багатьох нова родзинка поряд із сакурами здається незвичною. Комусь геть не до вподоби, інші захоплюються. Знаєте, мені здається, що воно доречно, так як у теперішній час, коли ми не маємо можливості поїхати десь за кордон, діти не мають можливості подивитись на таку красу. Нам подобається. Дерева привезли в Ужгород з Італії. Висадили їх коштом підприємців. У міській раді запевняють, пальми морозостійкі та мають спеціальну систему поливу. Вони попередньо, коли погоджують благоустрій, звертаються з пропозицією висаджувати там зелені насадження, висаджувати сакури, різні там різного типу хвоєві рослини, і було запропоновано, чи можна поставити пальми. Звісно, що ми погодилися. Це було сприйнято позитивно. Вони за свій власний кошт закупили ці пальми, наскільки мені відомо, із Італії. Вони на сьогоднішній день ті пальми дійсно витримують до мінус 12, до мінус 20 градусів. Є спеціально до них підведений полив, і надіюся, що це не перша пальмова олея, а їх ще буде ще більше, і думаю, що буде ще красивіше. А якщо пальми приживуться в місті, то їх, ймовірно, стане більше, кажуть у міській раді.